23 роки тому архікатедральний собор Тернополя відкрив двері для своїх парафіян. Саме у 1989 році у центрі міста зібралось майже 70 тисяч вірян греко-католицької церкви. У руках багатьох були хоругви, хрести і національна символіка. Активісти зібрали підписи щодо легалізації греко-католицької церкви і вимагали надати приміщення під неї у костелі. 23 грудня того ж року отець Іван Возняк освятив храм і з того дня тут, у архікатедральному соборі, щоденно відправляють літургії. Кожну неділю. Мене тут хрестили, з самого маличкого я сюди ходжу. Духовний центр, святиня наша, радість наша, гордість наша. Я хоч і також в іншому районі проживаю, але сюди я дуже часто йду. Тут мені добре, тут я відчуваю Божу благодать, зіслання, і тут мені дуже гарно. Тут дуже гарно, архітектура дуже красива, дуже гарний, він дуже старовинний, красивий. Свято непорочного зачаття Пресвятої Богородиці є прообразом людського звільнення від гріхів через святу тайну хрещення та побожне життя, розповідає отець Андрій Романків. Символічно, що саме у цей день архікатедральний собор Тернополя відзначає храмовий праздник. Ми щиро вітаємо сьогодні всіх, хто має за небесну покровительку, заступницю Пресвяту Богородицю, особливо тих, що носять ім'я Марії, тих, що носять ім'я Матері Марії, Святої Анни, щиро вітаємо сьогоднішнім святом, рівно ж як усіх вірних наших, з найкращими побажаннями, щоб наше життя було сповнене також Божою благодаттю, щоб ми, вдивляючись в приклад Пресвятої Богородиці, старалися успадковувати її чесноти, покори, чистоти, вчилися глибини віри від віри Пресвятої Богородиці. Архієрейську святу літургію у день храмового празника очолив архієпископ та митрополит Тернопільсько-Зборівський владика Василій Семенюк. Разом із ним співслужили три єпископи – Бучицький владика Дмитро, Луцький владика Йосафат та Одеський владика Василь. Пряму трансляцію урочистої літургії мешканці Тернопільщини дивились на телеканалі ТВ4.